Де будемо співати найкращі свої пісні, хіти, буде багато прем'єр, сюрпризів. А ще разом допоможемо Збройним силам України. Хто ще не придбав квиточок, підходьте до нашої Ірочки. З нами будуть такі красуні дівчата балет, Ладочка і Юлічка. Ідіть сюди, дівчата, поближче, покажіться. Я думаю, що хто вже на наших концертах бував, знає, що концерти класні, і люди з концертів виходять щасливі і окрилені. Незважаючи на непростий час, ми всі віримо в перемогу, і кожен з нас працює на своєму фронті, в тилу, задля перемоги України. Всіх вас чекаємо, любимо. І пан Михайло Грицькан, заслужений артист України, дуже хоче для вас заспівати прекрасну пісню про кохання «100 тисяч». Кроків. Я так не хотів, але так як ти кажеш. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Така безмежна і неповторна ціль. І вже не вільний, як Боже вільний всі. 100 тисяч кроків, найшвидші кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного. Найшвидші кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Одного без тебе. Одного без тебе. Одного без вас. Дорогі друзі, концертами і допомагаємо нашим Збройним силам України. А ще нещодавно наш, можна сказати, гордість України, людина, на яку ми всі рівняємось, головнокомандувач Валерій Залужний, нагородив нас Михайлами орденами за сприяння війську. Тому, дорогі друзі, ви сьогодні почуєте дуже круті дуети, будуть прем'єри, будуть сольні пісні. Отримайте море задоволення, будуть і патріотичні пісні, пісні про кохання. А ще разом будемо наближати нашу перемогу. Тому що українська нація незламна, тому що Україна – це найкраща країна світу. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, класних процедур, щоб був хороший результат. І хочу сказати, що музика – це теж ліки, ліки для душі. Тому кажіть всім, хто з вами відпочиває в санаторіях чи в готелях, щоб теж вони приєднувались, тому що сьогодні виступає не один артист, а два артиста, а ціна нормальна. За таку ціну в Києві на концерт чи в іншому місті ви не зможете собі дозволити, тому що ціни інші. Ну, я вже так кажу, як є. З нами також буде гурт «Іран». Буде дуже багато. Будуть музиканти, буде балет. А ще в нас є на продаж мої авторські парфуми «Королева натхнення» та парфум «Катя».